Це відео буде незвичне для мого блогу. Є формат «Один день зі мною», а це буде три модулі навчання когнітивно-поведінкової терапії зі мною. Буду ділитись своїм досвідом, техніками для самопізнання і атмосферою Львова. Я на незрозумілі мені вулиці, вийшла з трамваю, бо там почався якийсь лютий треш. Сподіваюсь, це все не перетвориться на тревел-блог. А ще розвіємо з вами міфи про КПТ та пошукаємо разом відповідь на питання, чи дійсно це найкращий метод. Коротше, це такий собі пропуск за лаштунки. Всі навколо тільки й говорять, що про КПТ. Я давно додаю його в свою практику, але в якийсь момент запитань стало більше, ніж відповідей, а книгам їх не поставиш. Тому я вирішила їхати навчатись на програму КПТ+. Ці запитання прозвучать і тут. Буду ділитися з вами своїми роздумами та рефлексіями. Привіт! Я Діна Веселкова, психологиня та системна сімейна терапевтка. І запрошую вас з собою на навчання. Я з часів ковіду проходила всі підвищення кваліфікації онлайн. В цей раз в мене був вибір формату. Але які ще можуть бути варіанти, коли навчання проходить у Львові? Я, чесно кажучи, вже скучила за живими групами, спілкуванням, подорожами поїздом. Хоч і доведеться їздити щомісяця. Ще я тут вам буду показувати місця, де зупинятимусь, та улюблені кафе. Можливо, це відео буде корисним ще, якщо ви будете відвідувати Львів. Або якщо скучили. Ну і також за допомогою цього відео хочу спробувати дати відповідь, а чому ж психологи та психотерапевти навчаються все життя. Але спочатку, звісно, йдемо по каву. У мене є традиція. Кожен мій візит до Львову завжди п'ю каву в одному особливому місці. Взагалі-то лікар заборонив мені її пити, але як я буду з цією звичкою працювати, буде окрема тема в цьому відео. У мене розрядився телефон, тому я шукаю по пам'яті. Цю кав'ярню я завжди знайду. І по пам'яті, і за запахом. Це культовий заклад. Вірменка. Працює з 1979 року. Тут тусувались неформали, активісти, художники, напевно, і психологи. Наприклад, могли святкувати 100-річчя того, як психологія стала наукою. Найбільше я тут люблю каву в Турці, на піску. А ще у них є своя кондитерська, тому я завжди беру якийсь смаколик до неї. Зарядилась і кавою, і телефон, і тепер йду снідати в не менш культовий заклад. Це ресторація, присвячена родині Бачевських, меценатам та громадським діячам, які у 1782 році були засновниками однієї з перших у світі фабрики горілки. Горілки пити не будемо. А от ковбаси багато, сала багато, оселедців багато тут є. Бо зранку в оранжереї шведський стіл. Ну і найголовніше, для чого я сюди приходжу, це атмосфера. І можливість снідати під спів канарок і акомпанемент фортепіано, яке ви зараз чуєте. Я зазвичай, як приїжджаю до Львова, дуже люблю зупинятись прямо в центрі, бо найпрекрасніший момент – це спостерігати за ним зранку, коли місто прокидається і немає звичної кількості людей на вулицях. В цей раз я поселилась прямо на площі Ринок. Я десь років 5 поспіль кожного року приїжджала до Львова на різні лекції, семінари, бо для того, щоб стати системною сімейною терапевткою, мені знадобилось багато років і виконати багато умов. Якщо говорити сухими цифрами, то це 300 годин спеціальної теорії в методі, 150 загальної теорії та етики, a few moments later. 600 годин психотерапевтичної практики, 300 годин власного досвіду, тобто це моя терапія, групова і індивідуальна ще окремо, і 150 годин супервізії. Це, звісно, не тільки у Львові було. Основне моє місто навчання – це Дніпро. Ще я їздила в Чернігів, Харків, Київ, звісно. У Київ я каталась дуже регулярно. Тоді мені ще треба було відпрашуватись на роботі, тому що я це все суміщала. І там у мене була пропедевтика психіатрії. Це також складова навчання. І плюс ще 150 годин туди докупи. А у Львів я ще приїжджала на літню школу, яка проходила кожного року 5 днів на березі Ставка. Ви тільки уявіть собі, терапевти з усієї країни, з різних напрямків, збираються в одному місці. Ще, до речі, не тільки з України, з-за кордону до нас приїжджали колеги і давали нам різні лекції. Також були і майстер-класи, і супервізії, але окрім цього ще й багато спілкування, екскурсій, спільних вечер. Зараз ось тут з'явиться фото, там десь є я. Якщо знайшли мене, напишіть коментарі.
А ось і той самий сонний центр Львову, про який я говорила раніше. Доброго ранку. Тепер доброго. Я вже поспішаю на навчання. І, якщо чесно, трохи переживаю, хто буде зі мною в групі, як мені взагалі буде формат, бо я вже давно не була на очному навчанні. Смачно було. Тепер смачне п'ятно в мене. Так, ну що, мене врятувала подруга. Тепер я в піджаку, покажу мої штани. Не раз комплект. Це Даша. Ми з нею познайомились 13 років тому, коли навчались разом в університеті. Пізніше разом розпочинали практику, а зараз знову разом приїхали на навчання вже з різних міст. Одна з тем сьогоднішнього семінару – стресостійкість. Оце я одразу влаштувала собі перевірку. Але почнімо з того, що означають ці три букви. КПТ – це когнітивно-поведінкова терапія. І походить вона від поведінкової, де вирішення проблеми відбувається при зміні поведінки. І, як ви могли здогадатись, від когнітивної, де важливим є розуміння та зміна значень, яке ми надаємо подіям. Пізніше буду розказувати на прикладах. Тут є Спартак. Шкода, що не в суботу був семінар. Ну і шкода, що про КПТ в інфополі ви могли чути від іншого Спартака, який, розповідаючи про доказовість КПТ, знецінює інші методи. Виходить, що деякі підходи, ну, вони не є емпіричними. КПТ в цьому сенсі, він чому має сенс обирати саме її, а не інші підходи. Чому саме когнітивно-поведінкова терапія? Коли ти приходиш к другим спеціалістам і вот спрашиваешь, сколько буде длиться примерно, там, я не знаю, протокол лечения там депрессии. І пацієнту говорять: "Ой, это может длиться годами". Ну, психоаналітики или гештальтисти, пока. Скажу чесно, я не могла зрозуміти, це позиція методу чи окремих отаких представників. Хоча Спартак не є акредитованим КПТ-терапевтом. Я коли їхала на навчання, трохи переживала, бо маю в бекграунді інші підходи. Але тут нічого схожого я не почула і навпаки відчула таке шанобливе ставлення до інших методів. Навіть на офіційному сайті інституту можна це побачити. Радію, що на своєму власному досвіді зможу перевіряти міфи, які є про КПТ. Ви в коментарях також можете поділитися, які знаєте, і тоді будемо разом перевіряти. А зараз їдемо відпочивати і розмовляти про цей перший день навчання. Отже, враження після першого дня навчання. Точно я не шкодую, що я обрала таку форму у Львові, офлайн, бо за 3 роки я так одичала, і перше і головне, що мені подобається тут і зараз, це саме люди. Це знайомство, це наші походи в кафе, якісь на кофі-брейку жарти. І, мабуть, це те, для чого я сюди їхала в першу чергу. Ну і, звісно, це нова інформація. Сьогодні її було для мене не так багато. Ну, бо зрозуміло, що я там багато років вже в роботі, в терапії, і якісь моменти такі загальні, про які сьогодні говорили, про організаційні моменти консультування, про модель психотерапевта, клієнта, мені були зрозумілі і не були в новинку. Але все одно мені здається дуже важливим структуризувати знання, систематизувати їх, нагадувати собі. Тому чекаю завтрашнього дня і сподіваюсь більше не влаштовувати шоу мокрих сорочок і прийти чистою. Мене звати Даша, я психологиня-сексологиня. Я проходжу з Діною навчання і я вдячна їй за те, що вона мене так взяла під руку і сказала: ідем, бо я дуже давно хотіла спробувати КПТ. І в наш час, коли локдаун, коли війна, дуже важливо соціалізуватися в живому спілкуванні. Це зовсім різні інші відчуття. Навіть якщо ви не станете друзями на все життя і не побратаєтесь, то ви відчуєте дуже сильну різницю від включення. Але враження по навчанню такі: КПТ має людське обличчя, це не просто формальність. І Діна, по секрету скажу, дуже гунділа, що це буде просто лекція, нас відправлять, ми не познайомимося. І тому з таким настроєм було дуже приємно познайомитися, пошуткувати, знайти дуже класних креативних людей, з кимось змечитися. Як сексолог я скажу, що важливий практичний досвід, важливо живе спілкування. Певно, є секс в онлайні, всі це знають, але це не то. Вибирайте все-таки живе спілкування і насолоджуйтесь життям. Ось тут я насолоджуюсь життям під улюблений гурт. Перший телескоп молоком матері. Ти уявляєш,
уявляєш собі цю метафору? А щодо того, що я гунділа, ну, дійсно так. Я думала, що нас майже 40 людей, і не буде часу з усіма познайомитись, і не буде особистого контакту з кожним. Бо я звикла, що навчання в методі – це особистий досвід, невеличких групах і окрема теорія. Але приємною несподіванкою стало, що кожен виходив, представлявся і розказував про себе. А ще ми ділились тим, як саме прийняли рішення навчатись. І для мене одним з ключових факторів була позиція УАКПТ щодо співпраці з росіянами та надання їм допомоги. Асоціація дуже чітко висловлює свою позицію і прописує чорним по білому, що це не етично. А мені дуже важливо бути в спільноті з людьми зі схожими цінностями та поглядами. Доброго ранку. Доброго ранку. Ідемо на другий день навчання, але спочатку, звісно, традиційно за кавою. Є кав'ярні третьої хвилі, а є КПТ третьої хвилі. Перша хвиля – це той самий біхевіоризм, де є стимул і реакція. Друга хвиля – це вже якраз когнітивно-поведінкова, де між стимулом є думка, переконання, яке викликає реакцію. Про це далі буду розказувати. І є третя хвиля, де більше акцент не на тому, що ми думаємо, а для чого, як ставимось до своїх думок, більше увага до процесу, емоцій, усвідомленості, цінностей. І тут КПТ включає в себе техніки з інших методів. Але ось що цікаво, коли я в своєму інстаграмі ділилась у реальному часі, що їду на навчання, і вирішила опитати людей, що вони знають про КПТ, то ось такі відповіді я отримала. Найдоказовіший, найдієвіший, най-най-най. Це повертаючись до так званої просвітницької діяльності Спартака. Так, дійсно, КПТ наразі має найбільшу кількість досліджень. Протоколи дозволяють легше вибудувати дизайн дослідження, страховим компаніям це вигідно, і відповідно у них є на це гроші. Але це не означає, що інші методи не проводять досліджень. Так, можливо, їх кількісно менше, і, на жаль, не все поки що може бути виміряним, але вони проводяться. Наприклад, системна сімейна терапія, в якій я маю сертифікацію, визнана в США та в більшості європейських країн. Має близько 80 рандомізованих і контрольованих досліджень. Але чи це робить її найефективнішою і найкращою? Ні. Як і КПТ. Хоча обидва методи класні. Якщо б це було не так, я б не їхала навчатись. Але від того інші методи гіршими не стають. Комусь більше підходить один напрямок роботи, комусь інший. Бо ми всі люди різні. А більше того, важливо, хто саме працює в цих методах і як приміняє знання на практиці. Тобто особистість самого терапевта і контакт, який формується з ним у клієнта. Ще один міф про КПТ, що це холодний і безособовий підхід. Але насправді КПТ так само важливі стосунки терапевт-клієнт. Можливо, вони тут не розглядаються як основний інструмент, але як без них в терапії? Якщо навіть логічно подумати, то як клієнт може дійти до своїх глибинних переконань, якщо не буде відчувати безпеки і альянсу з терапевтом? Навіть тут, на навчанні, ми вже встигли отримати багато тепла, уваги і прийняття. І створили ось таке дружне коло в кінці. Ну, хіба це можливо було б в холодному методі? А зараз важлива частина навчання – придбати книжки. Це видавництво інституту, тобто деінде їх важко купити. Не всі книги є в наявності, тому візьму про депресію від Лін Рем і всі книги з серії «Сам собі психотерапевт». У мене, до речі, в інстаграмі питали, що можна почитати для самодопомоги та кращого розуміння, що з вами відбувається. Ось це вони. Взяла все, що є, все, що мені цікаво. І буду чекати нового накладу підручника «Вступ до КПТ». У мене є книга Джудіт Бек, доньки засновника КПТ Аарона Бека. Але я хочу купити підручник саме від Девіда Вейстбрука. Бо саме він допоміг започаткувати в Україні навчальну програму КПТ. Скільки себе пам'ятаю, приїзд у Львів завжди був гастротуром. Це й також не виключення. От зараз вечеряємо з одногрупницями в новому для мене закладі. До речі, всі кафе, які я буду показувати в цьому відео далі, порекомендували мені підписники Instagram або в Твіттері. Ви також можете написати мені в коментарях, що варто відвідати. Отже, висновки після другого дня навчання. Те, що ви бачили раніше на кадрах, це те, що було більше нарешті практики, взаємодії, відпрацювань технік
І, звісно, це були схемки, які я дуже обожнюю, КПТшні, КПТшна модель, то, як ми формулюємо концепцію для наших клієнтів, і степ-аналіз, який я вам покажу і розкажу далі, щоб ви ще й користь якусь отримали від цього ролика. Ну і точно, для чого навчаються психологи, це повторення того, що ти вже проходив до того. Бо іначе ти все розумієш, іначе ти знаєш це, але тут ти в іншій інтерпретації, одне те саме начебто, чуєш ще раз, і в тебе наче так все складається і ще більше структурується, систематизується в голові. І для мене сьогодні важливим було почути від когнітивно-поведінкових терапевтів, що ми є система, тому що я системна сімейна терапевтка. І саме цей аспект, як мені в голові ці дві мої концепції, за якими я працюю, інтегрувати, насправді більше, ніж дві, але поки про дві, то це прям було для мене дуже приємно чути, і я таке полегшення відчула, тому що це сходиться з тим, що я вже про це знаю. Такий в мене висновок з другого дня. Подумайте, будь ласка, у скількох з вас є дозвіл робити на трійку і помилятися. Подумайте, будь ласка, у скількох з вас є нормальний такий стан, коли ви там щось не доробили, не зробили ідеально, особливо коли ви починаєте, і скільки людей не засуджує себе за те, що він десь там щось профукав трошки, щось зробив не так. І сьогодні я собі поставила таку цікаву мету, що мені не треба приїжджати і показувати всі свої суперкомпетенції, набуті там за 10 років, а моя мета – навчитися помилятися, не спеціально, але помилятися і бути в тому стані, що я взагалі-то тут вчуся, і це нормальний процес. Мені можна зараз це робити. Це як гімнастам робити трюки на матах спочатку безпечних, а потім вже виходити в світ, показувати свої результати. Виклик мій особистий, моя особиста задача – бути в позиції новачка, дослідника, людини, що вчиться і без наслідків робить помилки. А колись в університеті нам сказали фразу, може здаватися, що он там, ти бачиш точку свою, ти от до неї дійдеш, і в процесі шляху ти розумієш, що це не є точка, це є горизонт. І так буде завжди. Тобто ти будеш йти все життя, і треба прийняти заздалегідь, що ти будеш йти до горизонту. Оце можу я сказати про професію психолога, про навчання. Привіт, прибула до Львову. Це означає, що це мій вже другий модуль навчання по КПТ. Welcome to Lviv. Welcome to Lviv. 2 тижні тому була у Львові на конференції і так перемерзла, що тепер з валізою теплих речей взяла з собою пальто, а тут якось тепло, що приходиться роздягатись. Бачите, плюс 18, тепло, але це Львів, все одно пішов дощ. В цей раз їду на іншому трамваї і більш незвичним для себе маршрутом. Проїхала свою зупинку, вирішила не виходити на наступній, а просто покататись на трамваї. Бо раніше у мене була така традиція досліджувати незнайомі міста. Просто сідати і їхати від кінцевої до кінцевої. Моя внутрішня бабуська в захваті. Я на незрозумілій мені вулиці, вийшла з трамваю. Бо там почався якийсь лютий треш. Я ж, звісно, починаю автоматично прокручувати в себе в голові думки. Типу, Діна, що це ти вигадала? Навіщо було їхати в незрозумілий район? Задала там собі в трамваї питання. А чи так би я підтримувала свою подругу, якщо б з нею таке сталося? Чи дійсно вона видна, що в трамваї зайшли міські божевільні і почали конфлікт? І чи не могло б це трапитись на будь-якій іншій зупинці, а не тільки тому, що вона вирішила їхати далі? Коротше, намагаюся змінити рамку свого сприйняття. Ось, наприклад, де б і коли ще я попила маккофе. Сподіваюсь, продавчиня Валька. Ви знаєте, в мене є теорія КПТ, а це в трамваї була практика. Я прям відстежила, наскільки я попрацювала з негативними думками. В моменті прийняла рішення, і зараз приймаю наступне рішення йти шукати зупинку трамваю і вже не екскурсійно.
Хоч у мене ще не було на навчанні про працювання автоматичних думок, але ж підручник в мене є, і він мені в тому допоміг. До того ж, на минулому семінарі була інформація, як їх відстежувати. Обіцяла розказати вам про степ-аналіз. Степ-аналіз – це абревіатура з англійської. Ситуація, думки, емоції і реакція. Може бути як тілесна, наприклад, почалось частіше бити серце, так і якась конкретна поведінка. І тут ми повертаємось до того, що не самі ситуації викликають у нас реакції, а те, як ми їх сприймаємо і що про них думаємо. Ось, наприклад, ви розмовляєте з другом, і він постійно відводить очі і не дивиться на вас. Це ситуація. Якщо ви будете сприймати це як те, що він вас не поважає, то відчуєте злість. Або у вас може бути думка, я щось не цікаво розповідаю, можливо, і тоді буде емоція суму. А якщо ви перепитаєте, то може виявити, що він, наприклад, засоромився, чи коли обдумує ваші слова, то дивиться наче всередину себе і не може концентруватись на очах співрозмовника. Правда ж це може змінити вашу реакцію? Тому дуже важливо відстежувати, а що ж викликає у мене ті чи інші емоції та поведінку? Наші думки можуть бути автоматичними, і їх не так легко спіймати, як може здатись. Але якщо регулярно прокачувати цей м'яз, то це дає можливість краще розуміти себе. І робити так, щоб це не ставало циклом, погіршуючи якість вашого життя. Знову ж таки, той самий приклад. Якщо ви кожен раз будете думати, що друг вас не поважає, коли відводить очі, то будете більше мовчати або взагалі перестанете з ним спілкуватись. У наступному відео про КПТ я більш детально розкажу, як вести щоденник і працювати зі своїми думками. Після першого модулю я почала більш активно вже додавати КПТ в свою роботу. І знаєте, що найважче, що не менше для мене? Це інтегрувати вже в існуючий спосіб роботи, вже в ті методи, які ти знаєш, не починати знецінювати щось, відкидати і обирати тільки новий метод. Бо знаєте, з кожним новим навчанням є така спокуса сказати: о, ну от це я буду робити, а оце вже робити не буду, бо це нове, щось цікаве. І моя ідея в тому, щоб те, що я вже знаю, те, як я працюю, ті методи, які я засвоювала раніше, системна сімейна терапія, емоційно-фокусована терапія, арт-терапія, я не буду зараз всі перелічувати, але щоб змогти об'єднати це з новими знаннями і так об'єднати, щоб вони не протирічили одне одному. І це, я вам скажу, дуже непросто. Тому що я зараз почала, наприклад, читати підручник з КПТ і відчуваю, як внутрішньо вже починаю порівнювати, протиставляти. І мені прям треба, знаєте, одночасно з тим, щоб засвоювати нові знання, їх поєднувати. І це така подвійна робота. Я прям відчуваю, як мій мозок напружується і починає активно працювати, порівнювати, вишукувати ті різності, ті схожості, щоб якось це вкласти в мою систему, за якою я працюю. І знаєте, я мрію, щоб якийсь штучний інтелект взяв всі методи, ну ладно, не всі методи в світі, ті методи, за якими я працюю, зміг провести аналіз і видати мені конкретну таблицю з різностями і схожостями. Поки я такого не знайшла, роблю це сама. І зараз з вами трошечки поділюсь вже тим, що я помітила в практиці, чим схожа системна сімейна терапія, за якою я працюю, і когнітивно-поведінкова терапія, яку я планую також в свою роботу додавати. Далі я буду скорочувати, говорити КПТ та ССТ, щоб не повторювати когнітивно-поведінкова та системна сімейна терапія. І перше, які схожості я бачу і в КПТ, і в ССТ, що це не моноліт, а скоріше набір течій, підходів, які об'єднані, так наче під парасолькою. Далі трошечки по принципам ще пройдемось. І перший в КПТ принцип – це когнітивний. Він говорить, що наша емоція, яка виникає, вона виникає не просто на якусь подію чи ситуацію, а на думку, яка виникла і пов'язана з тою подією чи ситуацією. І наша задача в тому, щоб змінювати ту когніцію. І є різні думки, є більш такі автоматичні, а є більш глибинні переконання про себе. І ось ці глибинні переконання – це те, що ми в ССТ називаємо наративами про себе, про світ, про інших людей. І ми також працюємо над зміною наративу, над пошуком виключень з тих наративів, які ми розповідаємо про себе. І дуже мені це схоже на таку роботу з негативними думками, що не менше поки. Поведінковий принцип говорить, що саме через поведінку ми можемо змінити думки та емоції. І в ССТ ми також багато приділяємо уваги саме поведінковому рівню. Ну, тобто те, що ми можемо відстежити. І часто в роботі навіть задаються питання, що може підкріплювати
негативну поведінку в системі, а що може допомагати з нею справлятися. В одному з підходів ССТ, в короткотривалій орієнтованій на рішення терапії Дешазера, є таке чарівне питання, яке звучить так. От уяви собі, ти прокидаєшся зранку, а вночі прилетів чарівник чи чарівниця, і щось змінилось. Що ти будеш інакше робити? Як інакше будеш себе почувати? Як інакше будеш комунікувати з іншими? Прямо от можеш погодинно розписати свій день, що саме зміниться. Ну і найчарівніше в цьому питанні, що вже з того ти можеш робити? І це допомагає людині побачити можливості вже зараз використовувати ті ресурси, що в неї є. І потім подивитись, чи буде щось змінюватись її проблемою. Чи буде вона зменшуватись. Також в ССТ, як і в КПТ, ми часто використовуємо шкалювання. Ну, тобто, є якась конкретна проблема – тривога. І ми не просто говоримо, ось абстрактна тривога, а намагаємось зрозуміти її інтенсивність. Тобто, наскільки твоя тривога від 0 до 10, де 0 я взагалі не відчуваю напруги в тілі і я настільки розповзаюсь по столу, що в мене немає тривоги, ніякої напруги, і 10, де я не можу функціонувати, настільки багато в мене тривоги. І тоді клієнт вже може оцінити, де саме він на тій шкалі, ну, внутрішнім відчуттям, звісно, і куди б він хотів рухатись. Скільки відсотків, та, якщо зараз тривога на 8, а я хочу, щоб ну, десь на 4 було, наприклад, то що вже в мене є з 1 до 4, і що з 8, наприклад, де я знаходжусь зараз, до 4 мені треба зробити, які кроки, які зміни. Тепер до цікавішого, в чому я бачу ті протиріччя і що поки що в голові себе примирити мені не так просто. Але знову ж таки, я ще не так довго в КПТ, як в ССТ, тому всьому свій час. Але КПТ лікує симптоми. Я як системна сімейна терапевтка також помічаю симптом, працюю з ним, але все-таки першочергово ми шукаємо в системі, а що викликає симптом. Грубо кажучи, якщо у тіла піднялась температура, то ми не просто порошочком її збиваємо, хоча інколи це теж потрібно, а намагаємось зрозуміти, а що з нашим організмом, що викликає цю температуру, щоб ті рецидиви зменшити і вплинути все-таки на те, що викликає той симптом. Тобто ми шукаємо взаємозв'язок в системі клієнта, в комунікаціях, якщо ми говоримо про міжособистісні стосунки, або в внутрішній системі клієнта, що викликає той симптом. Бо симптом – це завжди якийсь, ну, знаєте, маячок. Щось не окей, зверни увагу. І отут я поки, знаєте, для себе не визначилась, як саме я буду тепер брати ту стратегію роботи, бо мені все-таки важливо бачити ту першу причину, глибину, але при тому концентруватись і на симптомі в тому числі. Я думаю, що там, якщо ми будемо продовжувати з вами такі розмови в влозі, то десь на 9-10 модулі я вже зможу більш глибоко зануритись і робити висновки. Знаєте, що цей мем я не договорила? Щодо важливості зміни поведінки та проживання нового досвіду. Це я також роблю в емоційно-фокусованому підході. А ще в ССТ у нас є окремий експеринційний підхід. В ньому використовуються техніки, які заохочують до комунікації та взаємодії. Вірджинія Сетір, одна з представниць цього підходу, наприклад, приміняє техніку скульптура сім'ї. Щоб це відео не перетворювалось на ролик про ССТ, на цьому поки все. Але я планую на каналі велике відео, яке буде присвячено моєму основному методу. Там і покажу, як робиться ця техніка. Традиційно львівська кава і вже готова їхати на навчання. Тепер точно готова. Пусті стільчики, тільки що закінчився семінар, і сьогодні ми працювали над нашими цінностями. Була одна техніка, яку я вже робила і знаю, і була ще одна, яка мене дуже вразила, вона на уяву. Називається вона «Мій сотий день народження». Далі трошки детальніше про неї розкажу. Але спочатку, по всім правилам пропонування якоїсь активності клієнтам, розкажу, що і для чого будемо робити. Як ви вже почули раніше, це буде техніка для виявлення ваших цінностей.
Робити ми це можемо різними шляхами – за допомогою діалогу, задаючи сократівські питання. Є тести та опитувальники. А це буде вправа проекції на майбутнє. Я запропоную вам дещо уявити, буду супроводжувати вас в цій техніці голосом і попрошу довіритись мені і своїй уяві. Це займе буквально пару хвилин. Зручно вмостіться, зробіть вдих і м'який плавний видих. Закрийте очі. І уявіть, що сьогодні вам виповнюється 100 років. Пофантазуйте, де б це свято могло відбуватись, як ви виглядаєте, що навколо вас. А тепер уявіть, як на свято приходять гості, ваші близькі, рідні. Це ваша уява. Можете представити будь-яких людей в будь-якому віці. Довгожителями та довго-довго-довгожителями. Головне, щоб це були люди, яких ви хочете там бачити. І ось вони дарують подарунки і починають говорити тости про вас і про ваше життя. В них вони підкреслюють, що саме ви принесли в їх життя, за що вони вам вдячні, говорять, яка ви людина для них. Ви уважно слухаєте кожного та кожну, потім і самі берете слово. Говорите про те, що ж наповнювало ваше життя і за що ви вдячні. Можете поставити це відео на паузу, дати собі трошки більше часу для уяв. Потім відкривайте очі і запишіть 3-4 основні цінності, узагальнюючи все, що ви побачили та почули. А зараз ідемо досліджувати цінності в польових умовах. Бо дуже важливо розуміти, наскільки вони реалізовуються в вашому житті. У мене є цінність – чуттєвість. Тому я прислухалась до себе і зрозуміла, що втомилась, і зараз мені конче потрібен масаж чи педикюр. Хотілося чогось розслаблюючого. Тому швидко записалась і хоп, я вже сижу в кріслі. Наступний чуттєвий досвід, який я отримала – це чайна церемонія. Тут стимулюються всі органи чуття. Бо спочатку ти чай нюхаєш, потім п'єш, смакуючи, і все це на м'яких подушках. А ще тут можна зіграти свою музику. Ну і навколо є що роздивитись. Можна відчути те саме тут і тепер. Таке вже попсове, але від того не менш приємне. А ще для мене велика цінність – це будувати стосунки з людьми. І я рада, що ми нарешті вибрались з одногрупницями на спільне дозвілля. До речі, це мій перший досвід чайної церемонії. Очікувала, що всі будуть ловити дзен, а замість того ми весь час жартували та сміялись. Отже, знати свої цінності важливо, бо це дає відчуття наповненості життя, коли ми реалізуємо їх у різних наших сферах. Це я привела дуже прості приклади, але є і більш глобальні вибори. А особливо в наш час невизначеності, під час війни, ми можемо триматись саме за наші цінності. І навіть планувати, виходячи з них. Бо цінності – це не про те, щоб щось мати, а про те, яким я хочу бути. Продовжимо говорити про цінності. Важливо не переплутати їх з чужими нав'язаними посланнями, правилами життя і нашими зраненнями. Ось, наприклад, уявіть собі, живе собі людина, яка думає, що її цінність – це бути корисною та ефективною. Ну, це вона так собі думає, що це цінність. А насправді це може бути закарбованим негативним досвідом. Бо, наприклад, в дитинстві її помічали, хвалили, тільки якщо вона робила щось корисне по дому чи радувала оцінками. Можливо, навіть напряму їй ніхто не говорив, твоє існування не марне, тільки якщо ти ефективна та корисна. Але дитина могла це считати з поведінки значущих дорослих, з їх реакцій і з того, як вони самі живуть своє життя. І от давайте собі уявимо, чи легко буде такій людині дозволити собі відпочинок? Як вона буде реагувати, якщо інші це роблять? Навряд би вона отримала задоволення від вчорашнього вечора. Замість того пішла після навчання ще працювати, читати підручник чи робити заздалегідь домашку. Поки я вам оце все розповідала, ми тут з камінчиків вже складаємо баланс наших цінностей. З таких невербальних вправ зазвичай багато інсайтів. У мене, наприклад, що не обов'язково ці цінності мають стояти одна на одній, як пірамідка на пляжі. Такої інструкції навіть не було. А ще я, окрім камінців, взяла шишку. Мабуть, це щось про легалізацію канабісу. А ось тут ми вже всліпу обираємо собі камінчики цінності, які попадеться. Напис на них видно тільки, якщо роздивитись на світлі. Мені дістався з написом «Надія». Це те, чого останнім часом справді інколи не вистачає. Цінності – це маяк, який вказує нам, чи в правильному напрямку ми рухаємось.
Якщо ви зараз оце все слухали і не змогли зробити техніку, не розумієте, які ваші цінності, не знаєте, як їх віднайти і не сплутати з чужими правилами життя, то краще звернутися до спеціаліста. Бо процес усвідомлювання може бути непростим, і вам в тому може знадобитись допомога. З психологом чи з психотерапевтом ви зможете краще зрозуміти, як ваші цінності проявляються в різних сферах вашого життя, зможете планувати, спираючись на них, і ставити цілі. І тут я, як завжди, рекомендую платформу Mindly, де ви зможете знайти свого спеціаліста і працювати з ним онлайн. Заходьте у застосунок, проходьте швидкий тест щодо свого стану та можете обрати запит, знайти себе, свої цілі, сенси. Звісно, можете і інший запит обрати, це просто як приклад. Далі обираєте бюджет, напрямок, в якому працює ваш спеціаліст, можете навіть стать обрати, з ким вам буде комфортніше. Вам запропонує багато варіантів психологів та психотерапевтів. Можна подивитись відеовізитівку, почитати відгуки і забронювати сеанс будь-якої частини світу. Щоб ви могли зробити цей перший крок, платформа дарує вам 20% знижки на перший сеанс. Проходьте за посиланням в описі або по QR-коду і вводьте Веселкова 20. Наснаги вам у пізнанні себе. Їду на третій семінар, прочитала вже майже всі книги, що купувала, і досі чекаю нового накладу вступу до КПТ. З кожним семінаром все холодніше. Якщо ви проголосуєте за цей формат відео і буде виходити продовження, то ви побачите, що я як Джої все більше і більше одягу на себе надягаю. В січні, в лютому буду на цьому ж ракурсі, але так по горло в снігу стояти. Ну, я так собі фантазую. До речі, повертаючись до заборони лікаря пити каву. Цей семінар буде присвячений самоконтролю, і ми будемо працювати зі своїми звичками. Планую саме від звички пити каву позбуватись. Хочу домовитись з собою, що буду пити її тільки у Львові пару днів, а в Одесі весь місяць триматись. В наступному відео розкажу, чи вийшло, які перешкоди можуть бути і що може допомагати у формуванні нової звички. Як бачите, я і в цей раз в новому місці зупинилась. Це все для того, щоб крутити свої ролики з різних телеків. Ну, ви як думали, монетизація сама себе зробить. Ну що, трохи про ту перерву між семінарами, що була. Я продовжую додавати більш активно КПТ в роботу. Особливо мені подобається, як легко впроваджувати в роботу з групами різні техніки. Також в цій перерві між нашими семінарами у нас була інтервізійна група, зустріч з колегами. І я там була в ролі консультанта. Ми ще раз відпрацьовували техніку. І я помітила, що все одно я додаю трошечки свого креативу. Інакше цю техніку приміняю. І по відгуку моєї колеги це корисно. Також почала додавати більше поведінкових експериментів зі своїми клієнтами. Але тут у мене все ще висить питання про те, як впливає така формалізованість техніки, домашні завдання на вибудовування контакту на початку роботи. Тобто з тими клієнтами, з ким ми вже маємо стосунок, я легко можу зараз пропонувати щось, вони можуть мені сказати ні, ми можемо це обговорювати, конфронтація там вже може якась відбуватись, бо вже є надійна база. Але мені цікаво, як з клієнтом, який заходить в роботу і, наприклад, не є фанатом КПТ, не знає багато про КПТ, як йому, як мені буде з ним вибудовувати контакт. І також мої підписники в Інстаграмі ділилися своїм досвідом, тому я ще досліджую цю тему. І я так собі думаю, що мені важливо, мабуть, спробувати саме консультативний формат. Хоча я зараз в терапію нових клієнтів і не беру, це буде кейсова робота, тобто я по-чесному говорю, що це мені цікаво перевірити, як буде вибудовуватись контакт в консультативному форматі, в КПТ-підході, і тому ціна буде знижена, але я візьму всього декількох людей, тому що все-таки є обмеження по моєму ресурсу і часу. Тому якщо у вас є якийсь конкретний запит, наприклад, прийняти вибір, чи адаптуватись до переїзду, до інших будь-яких життєвих змін. Якщо у вас є якісь надмірні переживання, думки, які постійно крутяться і піднімають різні емоції, то ви можете залишити заявку. Це буде декілька людей, хто встиг, той встиг. Далі я зараз збираю зі своїми одногрупницями на концерт. Також вас запрошую з собою. І завтра вже буду показувати, яка буде тема третього семінару. Ми йдемо у Львівський органний зал на виставу «Звуки ангелів при свічках». Доповідаю, звуки є, свічки є, ангелів поки не помітила. Але на те вони і ангели, це їх посудові обов'язки бути непомітними і творити дива. А музика і справді дивовижна.
Це була насолода для душі, а тепер для смакових рецепторів. Ми ж у Львові, продовжуємо наш гастротур, відкриваю для себе нові смачні місця. Дуже смачно. Доброго ранку. Поки семінар не закінчився, каву ще п'ю. Навіть о 8 ранку. Бо ніщо мене не зупинить, коли час пити каву настав. Знайти десь смачну каву рано вранці виявилось тою ще задачкою, але я впоралась. Можна жити. Повертаючись до вчорашньої розмови, я хочу уточнити, що відео буде змонтовано десь на екваторі навчання. Я не знаю, коли саме вийде це відео, але ті декілька місць, ці віконечка, я можу знайти десь у січні або лютому. І нагадую, якщо ви не хочете чекати або не встигнете зайняти ці пару віконечок, то можете записатись до будь-якого спеціаліста і КПТ, і в інших напрямках на платформі Mindly зі знижкою 20%. Привіт, це Діна з монтажу. Відео робилось майже 3,5 місяці. Тому я дуже хочу подякувати вам, моїм підписникам, а особливо спонсорам, що ви залишаєтесь тут і підтримуєте мене, не дивлячись на те, що я не дуже часто радую вас новими відео. Для мене це дуже цінно. Дякую. Сьогодні на семінарі багато говорять про важливість психоедукації для клієнтів. Тобто якраз те, що я роблю на своєму каналі. Спочатку інформацію засвоюємо, а потім в парах, в простій зрозумілій формі переказуємо один одному. Мені не знайшлось партнера, тому я до вас. Вітаю. Чи хочете ви поговорити про будову мозку? У нас є підкоркова система потягу. І це я зараз не про Укрзалізницю. Уявіть собі, що в кожного з нас живе такий собі песик, який точно знає, що приносить йому задоволення, може це на нюх відшукати і хоче швидко отримати. І не завжди це щось корисне, бо моя Руна, наприклад, дуже любить їсти пісок. І є лобна кора. Такий собі господар того песика, який допомагає регулювати хочу і не хочу, планує та оцінює наслідки. Саме в тому і полягає самоконтроль, щоб бути своєму песику добрим господарем. Чути його потреби, домовлятись і контролювати. І інколи не обирати те, що є суперприємним, але не відповідає нашим цінностям, наприклад. Щоб у довгостроковій перспективі почуватись більш щасливими. А тепер ведемо наших песиків смачненько попоїсти та поспілкуватись, щоб вони могли отримати дофаміни, ендорфіни, серотоніни і всі інші існуючі ніни. Це усе ви зараз бачите Жингалу в хац, така собі вірменська паляниця, бо ми у закладі Параджанов. Львів, як завжди, радує погодою. Продовжуючи ідею про песика і самоконтроль, інколи ця частина може заводити нас в пастку. Наприклад, о, там погана погода, не підемо на прогулянку. Друге тістечко підряд? Беремо, ми ж один раз живемо. А потім все одно людина може не отримати того, на що розраховувала цими діями. Бо відчуття бажання та імпульс – не гарантія, що саме це зробить тебе щасливим. Звісно, що прислухатись до себе і задовольняти свої потреби також важливо. Але якщо тільки песик керує нашим життям, то тут можуть виникнути складнощі. КПТ пропонує моніторинг, супровід втому і розвиток м'язу самоконтролю. І тут в мене виникає багато питань. Далі поділюсь фрагментами нашої розмови. Я дивлюся на КПТ не тільки погляду того, що я є психологиня, я є і сексологиня також. І ви знаєте, в певних запитах, наприклад, коли ми працюємо з жіночим оргазмом, ми маємо багато в сексології саме поведінкових технік. Я призначаю клієнту домашні завдання, які він має робити. І якщо він не буде їх робити, то як би я теоретично не розказувала людині, як то плавати, і поки вона не почне плавати та погружатися в воду, плавати вона не стане. Те саме є з сексом. І зараз я це проходжу як з точки зору більш психологічної сторони, як психолог, я доторкаюся до того досвіду, що нам важливо міняти сприйняття ситуації та міняти поведінку в певних ситуаціях. Дуже є цінним контакт з людиною, дуже є цінно її зігріти, коли вона має певні травми, наприклад, сексуальний досвід буває дуже різним, і ви це, я думаю, розумієте. Дуже важливо дати цей простір безпеки, цей простір прийняття, цей простір проживання таких травматичних моментів, а потім можна переходити вже в такі поведінкові техніки або з'єднувати це. А тепер як психолог, я думаю, що можна після цього етапу сформованого контакту, коли він вже сформований, давати переходити в більш такі не те, щоб директивні методи, але казати, що якщо ви впроваджуєте певні звички, певні поведінку в житті, робите певні дії, то ви отримуєте певні результати.
А тепер будуть мої рефлексії по третьому семінару. Основне, що я наче така вся усвідомлююча, багато років терапії, але при тому інколи ігнорую той факт, що просто треба взяти і робити. Що інколи вистачає просто поведінкових технік, якихось простих моніторингів. Я думаю про те, що глибоке занурення також важливе і добре себе розуміти також важливо, але при тому мати і поведінковий рівень і мати такий простий спосіб працювати з собою. Тобто одночасно може бути і заглиблення, і усвідомлення, і інсайти, і знання себе, свого роду, своїх якихось там сценаріїв. Це важливо. Я зазвичай працюю з більшою такою віддачею відповідальності клієнту. Ми щось зробили, щось пройшли, усвідомили, і далі вже це відповідальність клієнта, як він це буде втілювати в життя. А тут наче такий фокус уваги на тому, що ми маємо тримати руку на пульсі. Інколи навіть мені здається бути трохи більш директивніше. Але це поки мої такі відчуття. Я буду ще це пробувати, буду ще перевіряти, як це насправді. Та пропозиція, про яку я говорила, в силі. І я тоді зможу більш точно скласти своє враження на 10-му модулі. Залишайтесь на зв'язку, не ходіть по іншим каналам. Я би сказала, що нас вчать спонукати. Спонукати до тієї, знаєш. Коли говорять, що поведінкова активація – це як стиль життя, філософія життя, тобто це вже означає, що у терапевта, у консультанта є вже якесь бачення, як треба, так? Як правильно. Бо нас, як системщики, вчать бути нейтральними до цінностей, до рішень клієнта. Хоча сьогодні ж також ми робили ту техніку на вибори. Та? І також було про ту нейтральність до рішень. В КПТ справді більше є упор на поведінку і на важливі зміни поведінки, можливо, навіть без зміни поки там переконань, ніж в інших напрямках. Це правда. Та? Але про те, як саме змінювати ту поведінку, що це може бути з турботою про себе, що це може бути покроково, що не обов'язково там іди і роби, і оця техніка стапит. Це не зовсім про те. Stop it! Можливо, на наступні наші відео, там же, де буде друге зимнє і третє весною, я подумаю над другим мікрофоном, щоб ми дійсно так записували діалог, тому що зараз Даша мені за кадром задає питання, я їй відповідаю, ми спілкуємось. І так трохи це виглядає, наче, що хочеться поділитись і цим. Тому там є монобанка, закидайте мені на мікрофон. Наступні наші зустрічі будуть вже з двома мікрофонами. Будемо робити подкаст. Обіймаємо.